Вільна родина, громадяни мрії. З нагоди Міжнародного дня волонтера хочемо принести вам найщиріші вітання і висловити подяку за вашу нестримну готовність наближати нашу українську перемогу. Ваш патріотизм і відданість надихають. Нехай ці якості залишаються з вами назавжди і приносять вам, та й не тільки вам, справжню користь. Нехай ваша енергія та любов до батьківщини буде для всіх зразковою. Спільно ми можемо досягти неймовірних речей. Тож, продовжуємо у тому ж дусі. Зі щирою вдячністю та неймовірною повагою Президентська Рада. Слава Україні!